Ну, а Німеччина змінила думку про передачу Україні касетних боєприпасів. Уряд Німеччини з розумінням поставився до того, що Сполучені Штати постачатимуть в Україну касетні боєприпаси. Адже така зброя потрібна для захисту і звільнення від загарбників українських земель. Про це заявив речник німецького уряду Штефен Гебештрайн. Нагадаю, Німеччина, як і понад 100 інших держав, проти використання касетних боєприпасів. Країна підписала договір про їх заборону. Іван Кричевський, військовий оглядач порталу Defense Express, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас. Доброго дня. Пане Іване, оглядачі аналітики вашого порталу припускають, зокрема, що Україні можуть постачати усі типи касетних боєприпасів, хоча достеменно невідомо, ми не маємо офіційної інформації. На що ви спираєтеся, коли говорите про те, що можуть постачати всі, адже просто для довідки скажу, що є такі типи. Це запалювальні, протипіхотні, протитанкові, протиаеродромні, мінувальні, хімічні, електрокоротильні і листівкові. Ну, давайте уточнимо, що коли в наше видання брало детальним, так говорило про те, що номенклатура касетних боєприпасів, які можуть поставити США для ЗСУ, в перспективі може бути значно ширша, ніж просто 155-міліметрові снаряди DPCAM, то ми опиралися на дані від західних тих же оглядачів, на які от і фіксували таку річ, що для початку, от, що в них на складах лежать не тільки ці от снаряди стандартного калібру 155 мм, але й снаряди типу DPCAM калібру 105 мм і 203 мм. Що якби, ну якщо такі джерела вказують про те, що це в них є такі боєприпаси, ну значить не варто виключати, що це і справді може бути поставлено. Ще вони говорять про начебто, що в них залишились такеровані ракети типу М-26 до систем М-142 «Хаймарс» і М-270, але там, звісно, можна це вже поставити під сумнів, ну чисто тому, що, наскільки відомо, ця от М-26 використовується як стартова ступінь до системи GLDSB, яка там має закидати керовану бомбу на дистанцію 150 кілометрів. Відповідно, ми не стверджуємо про те, що, ну, наше видання брало стверджувати про те, що там дадуть от прямо всі типи снарядів типу DPCAM. Ми просто кислили перспективу, що американців може бути така номенклатура боєприпасів. Це був важливий момент, тому що досі була мова лише про саме 155-міліметровий снаряд DPCAM. Чому тут варто акцентувати увагу на те, що це були саме снаряд DPCAM? Ну, тому що в них там є така особливість. Вони споряджаються, там, залежно від модифікації, або 42, або 84, так звані суббоєприпаси, які зовні нагадують гранату до автоматичного гранатомету, але там кумулятивне спорядження. Чому, до речі, ще там якраз у цій абревіатурі зашито, що це снаряди подвійного призначення, що вони призначені саме для ураження або бронетехніки, ну, завдяки кумулятивному заряду, або для роботи так званим пом'яким, м'яким цілям. Це, тобто, не броньована техніка, або піхота противника. Якщо подивитися на реакцію росіян, то там от цікава тенденція відслідковується, але, ну, для психологів і психіатрів це класична тенденція. Спочатку спротив, потім прийняття. Так вони говорять, спочатку у них почалася істерика, потім вони говорять на офіційному рівні, що касетні боєприпаси нічого не змінять на полі бою, хоча самі вони використовують і декілька типів цих боєприпасів вони використовують, причому проти цивільного населення тут в Україні. А мені цікаво, все ж таки, на вашу думку, пане Іване, а як і наскільки зміняться правила гри за умови використання нами касетних боєприпасів, незалежно від того, який тип буде поставлено? Ну, судячи, якщо виходити з стартової мови, що союзники поставили певні, ну, важливі процедури перед застосуванням цих боєприпасів. Ну, тобто, що от нанесення на карту районів, де це мають бути вістрільні снаряди, погодження з союзниками. Ну, очевидно, що це така складна процедура, яка трошечки подовшує ланцюжок, так званий ланцюжок виявлення цілі і ураження. Відповідно, як я особисто припускаю, касетні снаряди зараз на даному етапі бойових дій можуть використовуватися в першу чергу для важливих епізодів, які можуть впливати на перебіг подій на полі бою. Тобто, якщо, скажімо, ворожі резерви підійшли на дальність стрільби 30 кілометрів, ну якраз дальність ведення вогню цими снарядами DPCAM, якщо це, наприклад, мова про колонни,
ворожих танків, які рухаються десь на відкритій місцевості, от тоді можуть застосовуватися ці самі снаряди DPCAM. Ну, за великим рахунком, нас чомусь прийнято коментувати, що касетні снаряди – це про те, щоб отак кілька разів збільшити рівень втрат армії РФ по живій силі. Ну, але судячи з усього, касетні снаряди – це нам скоріше для того, щоб ефективніше розхитувати оборону армії РФ, більше вистажувати саме їхні резервні підрозділи, якраз за рахунок цього, ну, по-перше, зекономити конвенційні снаряди калібру 155 мм та інші, які нам постачаються з західних союзників. І відповідно, таким чином, ще заодно прискорити темпи деокупації наших територій. Нам, в принципі, навіть касетні снаряди, незважаючи на те, що це зброя такого, ну, скажімо так, збільшеної площі ураження, це все рівно снаряди нам треба для того, щоб прискорити звільнення наших територій, а не для того, щоб там, ну, мовно кажучи, закидати росіянами снарядами тут і зараз. А дивіться, по першому пункту, за яким ми маємо використовувати касетні боєприпаси, це узгодження району із нашими союзниками. А чи немає тут певної небезпеки, ну, скажімо, витоку інформації, за рахунок чого росіяни будуть знати, де і коли ми будемо використовувати касетні боєприпаси? Та навряд чи, ну, просто зважаючи на те, що це все-таки вписано в ланцюжок виявлення цілі і ураження, ну, Міноборони підраховували, що зазвичай одна важлива ціль окупантів знищується кожні 70 хвилин. Ну, гаразд, тепер там знадобиться 90 просто, хвилин. Якщо я не помиляюся, це вперше. Якщо я не помиляюся, це вперше, коли ми будемо вказувати, куди і саме ми будемо направляти зброю. Ну, тобто, умовно, куди буде направлена наша вістря та ось наступальних дій. Тому що ми до цього не вказували, куди і по чому ми будемо стріляти. Там... Ну, те ж все-таки не варто плутати. Ми ж не говоримо про пряму вказівку вістря наступальних дій. Ми говоримо про, де ми будемо застосовувати те чи інше некероване озброєння. І просто ми маємо справу, коли вперше такі вимоги публічно озвучать. Бо наскільки ми можемо пропустити певне узгодження позицій, називаємо так просто, в такому комунікативному плані між союзниками, воно застосується під час застосування систем HIMARS і взагалі-то під час застосування тих самих Storm Shadow. Ну, зважаючи на те, що нам для ударів по тиловим, ну, по об'єктам армії РФ на окупованих територіях треба, зокрема, розвідання від союзників, ну, за великим рахунком, навряд чи ми будемо при цьому розкривати якусь нову військову інформацію для наших союзників. Скоріше, ми будемо робити важливий політичний крок, який буде важливий, зокрема, для того, щоб нам розширили на зрозуміло, це мене цікавило найбільше. Та, ви дали вичерпну відповідь. Так. Якщо проаналізувати ці 500 днів, як росіяни розпоряджалися касетними боєприпасами? Ну, можемо сказати, що вони якраз, на жаль, їх в першу чергу по живим, ну, по житловій інфраструктурі, по цивільному населенню використовували. Що ми якраз і, можна сказати, біда і специфіка, що коли вони працювали саме по нашим військам на передній лінії оборони, вони ж переважно застосовували ствольну артилерію, конвенційні там 152-мм снаряди та інші. Ну, звісно, там ще фіксувалися випадки, коли по нашим військам вони намагалися застосовувати фосфорні, ну, тобто такої підвищеної, скажімо так, площу ураження. А от чомусь от касетні боєприпаси, вони за своєю садистською логікою використовували саме по цивільній інфраструктурі, тому що там не тільки Харків обстрілювали. Можемо пригадати, що в останні дні облоги Києва росіяни, судячи з усього, використовували навіть снаряди до смерчів з касетним спорядженням. Просто, може, пригадайте, були там навіть такі повідомлення про ракети на парашутах. Оце були ті самі касетні снаряди до ураганів. Більш того, навіть фіксувалися такі цікаві історії, коли росіяни запускали ракети «Іскандер», споряджені з так званими тепловими пастками індексу 9В899, і це теж працював як такий собі своєрідний касетний боєприпас. Не кажучи вже про те, що, наприклад, взагалі-то для удару по Краматорську у квітні 2022 року, там, де постраждало, ну, загинуло кілька десятків цивільних жителів, росіяни тоді використали точку У з касетним спорядженням. Тобто, ну, знаєте, коли Кремль намагається нас чомусь звинувачувати в плані касетних боєприпасів, він міряє сам по собі. Виходить, в принципі, Росія стала першою країною у світі, яка почала бити касетними боєприпасами безпосередньо по цивільному населенню. Тому що, коли західні експерти говорили про загрозу DPCAM для України, то, знаєте, буквально в міліметрах намагалися виміряти, щоб, не дай Бог, десь там цивільні не зайшли в зону ураження цих боєприпасів, а Росія без розбору саме такими боєприпасами по цивільному населенню при фронтових містах і працювала. Дякуємо вам. Іван Кричевський, військовий оглядач порталу Defense Express.
Ну а далі огляд новин від нашої інформаційної служби.